Поки триває війна, електронний підпис оновлювати не треба. Зазвичай він має свій термін дії від одного до двох років. Для його подовження деяким користувачам необхідно було фізично навідатися до свого надавача. Та в умовах воєнного стану для багатьох українців зробити це неможливо. Тому його оновлюватимуть самі надавачі, а українці зможуть ним користуватися і підписувати документи онлайн.